Усім привіт! Ви дивитесь прогноз погоди під парасолько. Мене звати Діана Пилипенко. Мені 7 років і навчаюся я у першому класі. Я захоплююсь моделінгом, займаюсь в всеукраїнській студії Yes Production. Мрію стати пекарем. А саме зараз я розповім вам про погоду на 27 листопада. Жовті води. Сьогодні у жовтих водах небо затягнуть хмари, але сонечко також вас сьогодні пораде. Опади можливі, але не рясні. Покров. Покровське небо буде вкрите хмарами, але з сонечком поміж них. Повітря буде теплим без опадів. Новомосковськ. Сьогодні у Новомосковську хмари будуть цілий день. Вони просто заволодіють цим днем. Сонечко буде, але дуже мало. Нікополь. У Нікополі в цей день буде ясна та приємна погода, майже без хмаринок. Опадів також не передбачається. Повітря буде свіже та приємне. Дніпро. У Дніпрі на небі будуть самі лише хмари. Можливий дощ. Повітря буде свіжим та прохолодним. На цьому все. А наступний прогноз погоди можеш вести саме ти, якщо хочеш спробувати себе в ролі ведучого. Пиши в наші соцмережі. З вами сьогодні була я, Діана Пилипенко, сонячного настрою. І не забувайте ховати ваші носики під парасолькою. Бувайте!